На трасі Київ-Чоп на перехресті вулиці Тернопільської знову відбулось ДТП. І знову виною у всьому славнозвісний світлофор. Принаймні так стверджують самі учасники пригоди. На місце події виїхала і наша знімальна група. Це вже не перша аварія на цьому перехресті. Минуло трохи більше місяця, як на тому ж самому місці знову відбулася дорожньо-транспортна пригода. Цього разу на перехресті не розминулись дві автівки іномарки чорного і білого кольорів. Одна рухалась из Чернигова, Инша, Львівського Напрямку. Мы направлялись с города Чернигова в волгос область И перед нами выехала девушка на этом автомобиле. Нас не пропустила, и мы, получается, ехали в ее автомобиль. Вы с здесь... и Мы ехали с Киева, с направления. А у нас ехала? Она ехала с Рибова. Mm -hmm. Она должна была нас пропустить, вот, э, дать нам преимущество в движении, но она этого по каким-то непонятным причинам не сделала, и мы ехали. Вот теперь стоим здесь два часа, э, ждем наряд. Сказали еще два ждать, так как э, патрулей очень мало все вопросы кого-то. никто не хочет наверное усиливать этот отрезок дороги чтобы здесь больше патрулей если он аварийно опасный то здесь нужно наверное какие-то дополнительные меры принимать вот ставить может, ставить еще какие-то указательные знаки о, о том что этот отрезок аварийно опасный у нас, кстати, когда мы здесь находились, тоже два ДТП не было, два столкновения. Поэтому я так понимаю, что здесь есть место аварийному участку, поэтому его надо как-то либо дополнительно выносить какие-то разметки, либо дополнительно разделять отрезок еще светофорами, какими-то стрелками. Вот. В общем, нужно определять сделать для того, чтобы он стал менее опасным. полицию? <реклама> так, мы полицию сразу вызвали. Вызвали мы полицию. Где-то ДТП произошло в пол девятого. уже без 20, без 15, 11. Еще полиция сказала, что будет ехать полтора часа. Так как они один экипаж на этом отрезке участка. И у них где-то еще под Львовом есть А була бродівська поліція тут? Так, да, Бродівська поліція приїжджала. Они нам сказали, що е, они не контролюють этот отрезок участка. Значит, этим направленням займається только Львовська поліція. Власники з чорного автомобіля на відріз відмовились давати будь-який коментар на камеру. І взагалі категорично були проти відеозйомки на місці події. Нагадаю, що на початку квітня відбулось схоже зіткнення автомобілів, щоправда, з важчими наслідками. Тоді через вантажівку, що призвела світлофор у неробочий стан, також сталося ДТП. Сподіваємось, дорожні служби і працівники поліції виявлять справжні причини дорожньо-транспортних пригод на перехресті вулиці Тернопільської і траси Київ-Чоп, що, на жаль, тут вже стали традиційними. І в майбутньому подібних аварій буде менше.